Всім привітки! А з вами нова діарія прямо з 2024 року і з бібліотеки. Це моє царство. Сьогодні зранку вже розгребла нижню поличку і три верхніх. Раз, два і три. В планах розрости як мінімум ці дві. А може ще третю. Подивимось, як піде. Знаєте цей мем з Твіттера, коли розлючена дівчина приходить додому? Типу, що I wasted such a cool outfit on a boring day. То це я сьогодні. Мені так подобається мій новий кардиган, що я подумала, чого б не попрацювати і не засвітити його в діарії. Why not? Why not? Знімаю діарію. А тепер таймлапс. Вечер приварує на план. Одмислит пробам те заман. Ker vem da razum izgubil je svoj glas. Ukrivljaš mi prostor in čas. Як вам? Таке інтро. Валерка приїхала у Гданськ на вихідні. Валерка буде записувати відоси і багато чого фоткать. А та відчуток ще й познам. Не преусмиря небед стран, бо тебе спит не понесі до небес. Тут ще згубим усе умис. Такий собі, знаєте, трошки польський Мілан. Ти чистий допамін. Забеш. Ще борщ і те жалім. Коза даре. Мені жен твой дотик. Ноч постаре. Жаричий мозаїк. Вітаю у рубриці «Польський шик». Я десь роздобула ось такий ось плідік. Того, що, якщо ви знаєте мене, я ще з інтернатських часів вдома завжди хожу так. На годиннику 22:51. По-хорошому мені б вже йти лягати спати, тому що я сьогодні рано прокинулась. Але я, по-перше, вчу норвезьку, бо на Duolingo у Валерки вже опа XP Boost, це по-перше. А по-друге, вже 909, вибачте мене, деньків підряд я займаюся. І то в мене воно один раз збилось, дивіться. 909. Угу. Подивіться, який це просто польський шик. Яка шенделія. Шенделі. От, так що, братішки, хто в Гданську приїжджати, тут стільки, будь ласка, спальне місце. Це вже Дафні забронювала. Будь ласка, спальне місце. За стінкою моя спальня. Подивіться, який музичний центр. Йо-майо, знайшла праску, будемо прасувати. Бо ви знаєте, що я прасую все. Тут, коротше, ратуша прямо... Трошки пройти по моїй вулиці, ти вже на ратуші. Ну, тобто локейшн топов за топ навіть ближче, ніж від мого дому в Любику йти до ратуші. Тут я живу так близько до ратуші. А ми продовжуємо. Куди я піду завтра хавати? А я ж що, допахну вареників? Отак, я все сказала. Завтра 24 лютого. Друга річниця війни сраної Росії проти нас. Мені б дуже хотілося
Завтра поїхати на російський кордон, бо тут Кёнігсберг десь за 50 кілометрів, чи навіть, не знаю, може й ближче. І накласти їм якихось біологічних мін, якщо ви розумієте, про що я. Але натомість я піду на демонстрацію, подивимося, скільки українців, бо сьогодні поки гуляла, ну, дуже багато наших. Я навіть чула, хтось грав на баяні чи на акордеоні. Рідна мати моя, ти ночі не доспала. Та, і от я, значить, вже підготувалась. Gi meg drivstoff, gi meg ild, gi meg det som jeg vil. Що? Drivstoff, gi meg drivstoff, gi meg ild, gi meg det som jeg vil. Gi meg det. Så zrozumiałam. Det finns många andra typer drivstoff än bensin. There are many other types of fuel. Skipet är klart till avgång, men passagerare är försinket. Passagerarna överlevde olyckan med kun överfladiska skador. Боже, Боже, як вона белькоче. Overgangen var vanskeligere enn forventet. А ти похвалилася, не треба це говорити. Jeg vil gjerne takke akademiet. Якийсь палець кривий. Давай, давай, музичку, давай, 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 давай. Живление из невалта, ненихан ток луцидних сан от тебе. Уикних сън света, записан их мея, и поти назад не позна. Мій другий день у Гданську. Вітаю всіх. У мене невеличка дилема, таке питання до вас. Зазвичай у ті місця, куди я подорожую, а саме до музеїв і всяких інших культурних закладів, зазвичай там працюють люди старшого покоління. І, скажімо так, у Польщі у цих людей трошки є проблеми з англійською. Ну, трошки. Зовсім трошки. Я-то, в принципі, коли вони мені пояснюють польською, я можу їх зрозуміти. Але я сама не можу дійти до тих польських слів, які я б зрозуміла, якби мені їх сказали, але, ну, я не знаю польської мови, але я можу зрозуміти сенс того, що мені кажуть. Але українською я до них не хочу звертатися, тому що я вважаю, що це неповага. Ну, типу, я приїхала до Польщі, до їхньої країни, і що я тут буду? Здрасте, будь ласка, ну це таке. І от як? Як бути вихованою людиною, але і не сказати, типу, вчить англійську, типу, алло, ви ж Європа. Важко. Ось ніби зліва сторона у мене старе місто, але одразу величезний проспект, вітер і такий шум, що це мені реально нагадує Київ. Ви чуєте? І одразу ж машина. Все заглушає. То є наймузичніша ратуша ever. Давай. Thank you.
ti dopamin. Še bolj si te želim. І знов я брусь, хто зна куди. На що я це роблю? Вже мене все труситься. Я зараз не швидкую. Мене трусяться ноги, руки, голос. Увага, Ахтунг, дякую. Твою мать. Далі хочу нормальні сходи. Ой-ой-ой. Вже там рани існує. Коза дане, мені жен твой дотик, ночь постане, жаричий мозаїк. Казати це у церкві, твою мать. Боже, як це було страшно. Я була он тому, або ось тому. Те, що людей лякають, що там 400 сходинок, це для мене дитячий лепіт. Ну коли 200 сходинок з них, це гвинтові сходи. Я вся зупріла, у мене світер весь мокрий повністю. Я спускалась на напівсогнутих, трясущихся колінках. Боже мій. От чого я така дурна? То я якраз раз на рік десь я випробовую свої без того далеко не сталеві нерви. Типу, ну Валерка, ну нащо? Ну ти ж боїшся. Ну. Дивіться на мої руки. Вони облапали просто кожну цеглинку в цій церкві. Ці башті, йо-моє. Ну, до того, може, смішно буде дивитись, я не знаю. Але я це змогла. Я в черговий раз, я це змогла. Be brave like Ukraine. Чи бусі те жилим, коза дане. Мені жен твой дотик, ночь постане. Жаричий мозаїк. Це зараз все молодить. Ви не знаєте куди. Пахне я. Якщо вони не сумнівались, то я з'їла. Дуже наїлась, класний варенок. Лайк. Вареники були просто топ. Я, знаєте, людина проста. Мені просто дай тісто. Загодни щось в тісто. Я була довольна. Мені навіть пофіг, що мене може обсипати. Причому мені пофіг, бо воно було того варте. Бо я того варта, я можу поїсти вареників. Nad mano raz prostira zlato se nebo, sonce mi razgreva omamljeno telo.
porajaju se misli, silio me u grih, izvabljaju iz mene spontani sladok smih. Inko dvigam se nad oblake, hoćom le to. Inko dotaknem se zvezde usake, hoćom le to. Da znaj, pričaraš mi iste pravice, kjer bi mi dva celo noć ljubila se. Uzemi me, još se predam, hoćam da odpiraš mene znano kam. Nosio vetrovi se odgovore na moja uprašanja i niskanje vrtnice. A vitra se ne da ujet tako lako, nekdo pa je utrgao mojo vrtico. Inko dvigam se nad oblake, hoćam me to. Uzemi me, još se predam, hoćam da otpiraš mene znano kam. За цією фігнюшкою, десь далеко-далеко на заході, мій коханий Любик. А ми протурюємо свій шлях вздовж узбережжя по пісочку. Просто ілюстрація, от на пляжі. То я. Зимою і влітку у чорному кольорі. Так і є. Тато спитав, чи тут такі само жирні чайки, як в Травмюнде. Ні. Доповідаю. Вони виглядають дуже скромно. Як мінімум вдвічі менше, ніж наша Ларіса. Ларіса фон Травмюнде. Але дуже приємно. Таке класне відчуття. Неділя. Стільки людей гуляє на морі. Тут реально багато людей, просто я вам їх не знімаю. Бо, ну, розумієте. Ну так от. Неділя. Всі на пляжі. Всі гуляють. Дихають морським повітрям. І невже я, живучи за 20 хвилин від Травмюнде, можу собі дозволити у неділю викроїти якихось там 2-3 години. Добре, навіть якщо не кожної неділі. Якщо раз в 2 тижні я у неділю буду їздити на море. Невже я цього не можу собі дозволити? Ні, бо я ж музикант. Ich muss üben. I need to practice 40 hours a day. Ну, камон, ну це ж так класно. Я впевнена, що я була здоровішою і худішою, і шкіра у мене була топ. А до речі, я помию шкіру після вареників. Це просто магічні польські вареники.
зробила помилку. Але я купила пиріжок. Зараз покажу. Гляньте. Я люблю Польщу. Просто реально. Дайте мені тісто, і дитина буде щаслива. Це я. Потрібно їхати додому, тут така чудова сонячна погода. Я знову не в фокусі, чому це відбувається? Працюємо. У мене був дуже продуктивний ранок. По-перше, я виспалась і почуваюся як огірчик, як огірочок. Це дуже добрий знак того, що мене мало вчора на морі дуже надуло. Мене так боліла голова, це просто жах. От, був дуже продуктивний ранок, вже летить літак, і я теж скоро повчу. Я виселилась зі свого Airbnb, сходила на вокзал, залишила там свою валізку в камері схову. І тепер чимчикую до музею дому Упхагена, того, що в мене ще має бути десь годинка на музей. І оскільки сьогодні понеділок, чи, як тут кажуть, понеділок, то тут навіть має бути вільний вхід. Вибачте, і чим це? Чим це не буде кошурити? В ефірі рубрика «Oops, I did it again». Дуже смачно. Ну що, я ж їду вже додому. Ти хоч поїм.
аеропорт. Але тут якась евакуація, і ніби не пускають. Просто люди стоять на вулиці. Добре, що тепло. Мій літак поки з розкладом, але це ж теж не зрозуміло, що буде. Я буду. Ну, прикольно. Нас запустили всередину, але не в той відсік. Ми біля Arrivals. Тут дуже багато людей. То, звичайно, добре, що я приїхала завчасно. Я не поспішаю. Цікаво, чи в туалет можна сходити чи ні. Прикиньте, тут навіть є каплиця. Може помолити, щоб евакуація скоріше. Thank you.